Добрий день. Ви дивитесь передачу «Рідна мова». Звичка – страшна сила і дуже вперта річ. От дуже часто, лише через те, що ми до них звикли, нелогічні речі видаються нам логічними і прийнятними. І навпаки, логічні – нелогічними і якимось непривабливими. От що я маю на увазі, зокрема? Ну хіба не видаються нам сьогодні комічними назви професій, роду занять, такі от як прем'єрка, авторка, поетка, лише через те, що ми роками, бачите, звикли говорити інакше. Але чому ми звикли говорити інакше? Ну, наприклад, поет, директор, прем'єр. А тому, що от саме так закріпилися ці назви в чоловічому роді. А чому вони закріпилися у чоловічому роді? А тому, що от здавна саме чоловіки були носіями цих професій. І так і повелося. Але, напевно, якщо змінюється життя навколо нас, то логічно, що повинна, відповідно, змінюватись і мова. У словнику лексико-словотвірних інновацій «Нелюби» за 10-11 рік є близько 40 назв жіночої статі за професією. З-поміж них такі, наприклад, барменка, логопедка, деканка, дебаторка, ну, це вже не за професією, а за станом. В дебатах бере участь людина. Феменка. Або кінознавчиня, метеорологиня, педагогиня. Або головиха, суддиха. Або ж опозиціонерка, або ж опозиціянтка. Я прочитала, де кілька варіантів із тих близько 40, які є у цьому словнику. Чи мають вони місце бути тут, у нас? Ну, мабуть, життя покаже. Принаймні, сьогодні ми вводимо в життя такі слова, нам словник пропонує. Але чи підтримають люди носії мови, то час покаже. Сьогодні, як каже Олександр Тараненко, відомий український мовознавець, професор, ми говоримо про те, що формується нова нація, про те, що формується нова система суспільних цінностей, про те, що актуалізуються моральні і духовні принципи, за якими нам жити, про те, що відроджується національно-державна мовна політика, а зрештою про те, що Україна прямує у європейський і світовий цивілізаційний простір. Але усе це, на наш погляд, не дає підстави говорити про хаос у мові і про безвідповідальність людини. Бо варіантність у мові – це не безлад, а це відповідність тим нормам, які закодовані у національній українській мові. Часом, готуючи інформацію до наступної програми, от ми згадуємо, чи не говорили вже про це раніше для того, аби не повторюватись. Скажу одразу, про розмежування лексичного значення слів «гривна» і «гривня» ми говорили неодноразово. Але поки непоодинокими будуть випадки неправильного відмінювання назви нашої національної валюти, тобто поки ми будемо чути, що от звучать такі фрази «купила за 5 гривен» або це, «за це заплатила 5 гривнів», вважаю, що до того часу доцільним буде ще і ще до цієї гривні повертатися. Мова, як і будь-яке явище, закон, наприклад, економіка, промисловість, виробництво, мистецтво теж має якісь свої правила, свої закони. Один із них, який відкритий мовознавцями був давно,
це закон мовної економії. В чому полягає він? Що таке мовна економія? Що мова може економити? Виявляється, що можна економити слова. Різні поняття позначати одним і тим самим словом або якимсь схожим за звучанням. У нас є, наприклад, такі слова, які вам відомі ще зі школи. Це слова «коса», яке може мати різні значення. Одне і те саме слово, от вам мовна економія, а значення різні. Дівчина заплітала у косу червону стрічку. Дідусь клепав косу, бо зранку треба було йти на косовицю. Піщану косу було видно на горизонті. Одне і те ж саме слово, а значення різні. Мова економить і свої ресурси, і нашу пам'ять, бо нам довелося запам'ятовувати, як пишеться і вимовляється лише одне слово. Також одним із варіантів такої економії є слова-пароніми, які звучать дуже схоже, можуть різнитися одним звуком або кількома звуками, а означати зовсім різні речі або чимось схожі. Наведемо приклади для того, щоб зрозуміти, що це за слова-пароніми. В українській мові є така пара – гривна і гривня. І таке слово існує, але означає зовсім різне. Про гривню ми говоримо тоді, коли маємо на увазі наші гроші. Грошова одиниця України – гривня. І зверніть, будь ласка, увагу, що звук «ні» у цьому слові в будь-якій формі буде вимовлятися м'яко. Гривня, гривні, гривню, гривень. Наприклад, на номіналі у 100 гривень зображено портрет Тараса Шевченка. А от слово «гривна», де звук не твердий, «гривна», «гривну», «гривни», «гривен», буде мати зовсім інше значення. Цим словом позначали прикрасу, яку носили на шиї. Вона мала форму обруча, носили її ще в часи Київської Русі. Вона була виготовлена з коштовного, з дорогоцінного металу, з коштовного каміння. І це була ознака статку. Її носили князі, вельможі, купці, заможні люди. Тому ми можемо говорити про гривну от у такому прикладі. Князь для подарунку на день народження своїй дочці замовив виготовити срібну гривну. І коли ми з вами будемо наступного разу думати, як правильно сказати гривень чи гривен, спробуємо провести таку аналогію. Що можна покласти у кишеню? 500 гривень однією банкнотою чи 500 гривен, 500 прикрас, які одягали на шию? Я думаю, що всі зрозуміли, що можна тільки гривні класти у кишеню, а гривни одягати як прикрасу. До речі, це слово існує не тільки в українській мові. Цим словом, наприклад, болгари називали теж елемент прикраси, елемент декору. Гривною називали пряжку, виготовлену з коштовного каміння, металів, пряжку на ремені, яка теж означала достаток, заможність певної людини. Отже, гривна – прикраса, гривня – це грошова одиниця. Коли ми вже про гривні заговорили, часто можна почути 10 гривнів, 20 гривнів. І тут знову ж скористаємося принципом аналогії. Слово «гривнів» звучить як «бивнів» і «півнів». А в початковій формі це слово буде мати форму чоловічого роду. Півень – півнів, бивень – бівнів, бивнів. Тому якщо ми кажемо гривнів, то значить, що в нас гроші наші гривень називаються. Він – один гривень? Такого немає. Тому завжди пильнуємо і закінчення. Гривень – 5 гривень, 6 гривень, 10 гривень. Паронімічною парою, наприклад, ще можуть бути слова «дивний» і «дивовижний». І хоч у них спільний корінь «див» від слова «диво», але означають вони різне. Наприклад, слово «дивний» означає «кумедний», той, який викликає в нас здивування через те, що було зроблено щось нелогічно, помилково, незрозуміло. Дивною може бути поведінка. Наприклад, «сьогодні твоя поведінка досить дивна». «Ти ведеш себе не так, як треба», або
Дивна – це звичка відповідати питанням на питання. А от слово «дивовижний» має позитивне забарвлення. Воно теж означає «незвичайний», той, що гідний захоплення, той, що викликає у нас здивування, вражає нас приємно. От, наприклад, дивовижні костюми пошили для нашого народного ансамблю. Або ти сьогодні виглядаєш дивовижно. Дійсно, приємно людина вас вразила. І оскільки ми з вами живемо постійно в процесі виборів, пригадаємо ще одну паронімічну пару – виборний і виборчий. От слово «виборний» стосується того, що проходить процедуру голосування. Посада може бути виборною. У нас, наприклад, виборні посади народних депутатів, президента України, бо вони проходять процедуру голосування і серед усіх кандидатів обирають того, хто набрав на виборах найбільшу кількість голосів. Згадаємо принагідно і одного з персонажів п'єси «Наталка Полтавка», написаної Іваном Котляревським, виборного. Це той, кого вибрала громада представляти свої інтереси. А от слово «виборчий» стосується безпосередньо процедури виборів, організації виборів тощо. Що ж може бути виборчим? Ми отримуємо усі з 18 років виборче право. Також для того, щоб здійснити оце право, нам треба прийти на виборчу дільницю. А перед тим усі кандидати проводять виборчі перегони. Тому завжди пильнуйте, щоб дивне не стало дивовижним чи навпаки, виборне – виборчим, а гривни не перетворилися у гривні. На цьому у мене все. У наступній програмі ми будемо говорити про ораторське мистецтво. Так що до зустрічі наступного тижня. До побачення.